Буревій, який почався в Кам'янці вчора ввечері, зніс покрівлю однієї з башт фортеці. Конструкцію, яка важить тонну, розповідає директор Державного історичного музею-заповіднику Олександр Заремба, вітер зірвав, проніс 25 метрів та кинув на дах музею історії Поділля 20-го століття. Ті експонати, які могли замокнути, в першу чергу там, де пошкоджений дах, ми евакуювали вчора вночі до 3-ї години. Велика подяка працівникам музею, які відгукнулися і прийшли в ніч, це все вночі оперативно зробили. Доевакуювали зараз і фактично експозицію ми згорнули, щоб врятувати експонати, не дати їм бути пошкодженим. Працівники музею-заповідника, додає його директор, рятували експонати до 3-ї ночі. Зі слів Олександра Заремби, за гроші спецфонду музею купили брезент та зробили тимчасову покрівлю. Щодо башти, то скільки коштуватиме її відновити, поки не рахували. До 3-ї ночі працювали вчора робітники міськсвітла, говорить начальник служби Василь Вашунь. Вчора ми працювали до 3-ї ночі, а сьогодні до цієї пори з 7-ї ранку. Ще дуже багато є. Ми лише частинку, яку змогли за цей час підняли і з'єднали. Дуже багато ще порізали дерев, щоб це все з'єднати. Завтра будемо працювати, ну і післязавтра теж. Комунальники міста кладуть бруківку в місцях, де її потоком вимила дощова вода. Робітник Олексій Прощук розповідає, старовинну бруківку змило на десятки метрів, а на дорогах старого міста утворилися канави. Вимило багато води по кісточки, в такий сильний дощ. Заступник начальника Кам'янець-Подільського районного управління ДСНС України в області Сергій Солтисюк говорить, дзвінки на диспетчерів служби почали надходити одразу після того, як пронісся буревій. Тож бійці усім складом, застосовуючи робочу техніку, ліквідовували наслідки стихії. Почали падати дерева і унеможливлювати рух транспорту по проїжджій частині, а також дерева падали на дахи будинків громадян міста Кам'янець-Подільський та Кам'янець-Подільського району. За його словами, загиблих і травмованих під час та після негоди не було. Богу дякувати, травмованих не було, постраждало лише майно громадян, пострадала інфраструктура міста, зокрема, були повалені стовби лінії електропередач, дроти, дерева. Міський голова Михайло Посідко каже, люди звертаються в міську раду зі скаргами на знищене негодою майно та проханнями допомогти компенсувати втрачене. Тільки за вечір і початок ночі минулої сутки було близько 200 звернень на гарячу лінію нашого міської ради, а також маса звернень в соціальній мережі до депутатів, до мене особисто на сторінку. Ми порахували, що близько 650 тисяч гривень нам було потрібно передбачити з резервного фонду нашого міста. За його словами, сьогодні скликали депутатів, щоб вирішити, чи компенсовуватимуть збитки від негоди жителям громади. Та, каже, депутати рішення не підтримали. Депутати не підтримали такої ініціативи. Мотивації ніякої особливо не було, просто не проголосували, тому мною було перенесено засідання нашого пленарної сесії на понеділок і все-таки будемо намагатися достукатись. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.